Довідник – це, ну, як паспорт у людини, так? Тому що він повністю показує чинний склад журналістської організації. Цей довідник у нас вміщає не тільки біографії тих людей, які сьогодні працюють в нашій організації, але й біографії тих людей, яких уже немає з нами. Сьогодні організація активно працює, вона ініціатор дуже багатьох заяв, звернень, і суто журналістських, дуже багатьох громадянських акцій і дуже активна у громадському житті міста.